Всем привет, привет, ребятулики, друзья, подписчики моего канала. И сегодня мы разберем монету 1 гривна, 1 гривня 2006 року. Монета 1 гривня 2006 року, Володимир Великий. Ось ви бачите, що на стороні намальований Володимир Великий. Номінал од однієї гривні, тираж 100 мільйонів екземплярів. 6,8 грам вона важить. І от монета 1 гривна має 4 різновидності. Перша різновидність – лінія і шрифта, букв і цифр широкі. Вторий – лінії шрифта букв широкі і цифри середньої ширини. Третій вид – лінії шрифта букв і цифр узкі. Дані три види не мають ніякої цінності. Ну, може, друг комусь подобається, то повезет її і кому-то і продасть нумізматов. І вид номер 4 1 гривни, який вважається рідким, це монета повищеного качества, спеціальна була для колекціонерів. Встречается в сувенирном наборе НБУ с гладким гуртом. Вот, чтобы вы знали, гурт это гладкий, вот сбоку. 1 гривна и с гладким гуртом считается редкой, и можно ее продать от 3000 гривен и выше на период 2020 года. Ну что, ребята, все. Пишем комментарии, добавляемся в группу, ставим лайк. Всем удачи вам и пусть везет вам постоянно.